ми зараз біля ділянки перцю гібриду солодкого перцю Беатріс. Чим особливий цей гібрид? Не краще до ножа сталося. Тим, що він дуже рано стиглий. Бачимо хорошу загрузку куща, непогане облиснення. І хочу сказати про те, що даний гібрид характеризується досить товстою стінкою плода. Вона може бути від 0,8 до 1 см. Гібрид ранньостиглий. Він... Ага. Я зараз, можливо, ще покажу. Плоди ростуть вверх, потім під своєю вагою вони стають напівпониклими. Плід трьохкамерний, хороший колір плоду, як в технічній стиглості, так і красивий, і біологічний. Характерний цей гібрид ще тим, що він має досить гарну вагу, так як він має хорошу товсту стінку. Ну і бачимо мілку ямку кріплення плодоніжки. Для переробників це дуже важливий фактор так само. Ну, це все. Дмитро Миколаївич, може щось додати про даний гібрид? Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.